Найкращим підручником для лідерства в християнстві є сама Біблія. Одним із таких відомих біблійних героїв є Мойсей. На сторінках Біблії ми захоплюємося тим, що Бог зробив через нього. Бог обрав Мойсея для того, щоб вивести євреїв із Єгипту. Бог дав закон Мойсею. Це була людина, про яку Біблія каже, що Бог з ним говорив лицем до лиця. І він бачив Божу славу. Але Біблія підкреслює одну особливу характеристику. Якщо ми хочемо узагальнити цей образ і взяти один урок з історії Мойсея, написано, що Мойсей був чоловік дуже лагідний, більше від усіх людей на землі. Мойсей, іншими словами, мав тихий характер, і це було не його слабкістю, а його силою, через яку діяв Бог. Він розуміє, що потрібно виводити Ізраїль із рабства. Він каже: «Господи, це не я.